До 30-річного ювілею незалежності України зберігачі фондів музею квартири Григорія Синиці представили криворіжцям низку робіт, які експонуються нечасто. Тут і картини його учнів Олени Телятник і Миколи Раджабова. Завідувачка музею квартири Анастасія Ярошевич розповідає, збирала експозицію 3 місяці. Мистецтвознавиця наголошує на самоідентифікації українського малярства. Що, власне, і обстоював наш земляк – художник Григорій Синиця. Зараз складно відрізнити, наприклад, там авангардного художника однієї країни від авангардного художника іншої країни. Тому пошук і розуміння того, що високе мистецтво завжди є мистецтвом національним, все те, що ми знаємо зараз як класику, воно є так чи інакше мистецтво національне. Милі затишні образи, а подеколи дуже колоритні. Символи України представлено в традиційному олійному живописі та в авторських техніках. Своє бачення України на полотні представили 11 художників. Саме ці роботи, які не просто тематикою є українські, а які є художньою мовою українські, і ця мова може говорити українською про будь-що, ми намагалися зібрати саме такі твори. Відвідувачі діляться. Кожна картина неповторна. Пані Галині найбільше припали до душі сонцевороти на полотні. З-під пензля Олександра Юрченка та Юрія Бондаренка. Українськість можна передавати по-разному. Можна вишиванки і щось ще, а можна через якесь таке глибинне восприятие її зображати. Так що вона не реже очі, а десь обращається к якимось струнам нашої душі. Показала землякам свою роботу і художниця Людмила. Свою техніку мисткиня репрезентує як крапельну графіку. Останнє час роботи мої сняться ночі, я записую якісь слова в свій блокнотик і потім створюю з цих слів картину. Чому-то я завжди рисую бабочок в своїх роботах і навіть коли ми з дітьми рисуємо, бабочки як літають, трудяться, творять. І нашій країні не вистачає позитиву. От я їм даю, дітям своїм, щоб вони могли передати от цю енергію в картину. Усього в експозиції 19 робіт, переглянути які всіх охочих запрошують до кінця жовтня. Ірина Павленко, Олексій Васильченко. Цей день.